Зараз буквально розпочнеться друга половина гри. Це стартовий матч відбору збірної України до Євро-2008. Грузини вже зіграли два поєдинки до сьогоднішнього дня. Перемогли Фарери 6-0, програли французам 0-3. І от сьогодні поки що нічия 1-1. Ну і нагадаємо, мабуть, склади команд, учасниць цього поєдинку. Бачите, вийшли вже і грузини у червоній формі. Вони ворота захищає Григол Чантурія. А номер 14-й Гогіта Гого, 16-й Малхаса Сатяні, 13-й Зураб Кізанішвілі. Під 35-м тепер вже грає Ілія Канделакі. Ось і голи. Голи. Перший м'яч, який забив Андрій Шевченко. Він переграв Кізанішвілі. Захисника, який також виступає в Англії. Цього разу він раніше вистрибнув і зміг пробити повз воротаря Григола Чантурію. Це сталося на 31-й хвилині. Ну, автор результативної передачі у складі збірної команди України – це Сергій Ткаченко. Здається, це лише третій у нього поєдинок, ні, четвертий поєдинок за національну команду у представника Донецького Шахтаря. Ось завершення вже того моменту, коли забив у відповідь Шота Арвеладзе. 37-ма хвилина і відзначається нападник, який виступає у голландському чемпіонаті. Це його гол і несамовита радість усіх резервістів потім була. Отож, продовжую називати, нагадувати вам склад збірної команди Грузії. Тож, в першому таймі вже була заміна. Замість Давіда Імедашвілі з'явився Ілія Канделакі. У нього 35-й номер, 22-й Джаба Канкава, 10-й Леван Кобіашвілі, капітан команди 30-й Бьоргі Деметрадзе, 5-й Давід Квірквелі, 18-й Зураб Ментешашвілі, 11-й Шотар Ладзе, головний тренер наших гостей Клаус Топмюллер. Збірна України. Збірна України, тут також є заміна після першого тайму, отже по ходу. Перший номер у воротах Олександр Шовковський, захисники, другий номер Андрій Несмачний, шостий номер Андрій Руссол, під 14-м номером грав Андрій Гусін. У першому таймі, наприкінці тайму він травмувався, ви бачили, він там ледь накульгуючи залишив поле. І на другий тайм вже вийшов Володимир Єзерський, зараз Сергій Ребров ледь-ледь не перехопив м'яч Сергій Ребров і ледь-ледь не обіграв він центрального захисника збірної Грузії. І 17-й номер Сергій Ткаченко, це захист збірної України. Півзахисники, 4-й номер Анатолій Тимощук, 8-й номер Олег Шилаєв, 9-й номер Олег Гусєв, 21-й номер Руслан Ротань. Ну, два нападники, це 11-й номер Сергій Ребров і 7-й номер Андрій Шевченко. Бачимо, що Ребров у цьому поєдинку справді виконує роль другого нападника. І навіть подекуди він опиняється ближче до воріт суперника, ніж Андрій Шевченко, тому що наш капітан час від часу відтягується в глибину для того, щоб отримати м'яч і відтягнути за собою суперників і звільнити зони для наших півзахисників, які могли б туди вриватися. Якщо говорити про перший тайм, ми більше контролювали м'яч, це без сумніву, але такої якоїсь серйозної гостроти біля воріт Григола Чантурії ми і не створили. Постійно був націлений на боротьбу Олег Гусєв, який кілька разів один в один обігрував Давіда Імедашвілі. І, до речі, це спричинило, що Імедашвілі сів на лаву запасних, замість нього вийшов Ілія Канделакі. Ну, щодо грузин, то у них була, крім голу, ще одна дуже гостра атака, коли Квірквелія з лівого флангу війшов у штрафний майданчик нашої збірної, розхитав Андрія Гусіна і пробив, але м'яч буквально на сантиметр розминувся з стійкою воріт Олександра Шовковського. Зараз кутовий заробили українці і йде подавати Руслан Ротань. Ну що ж, нервується, традиційно нервується на виходах Чантурія. Ну і те, що грузини можуть програти другий поверх, ми вже бачили, але цього разу м'яч летів у воротарський майданчик і Чантурія міцно забрав його у руки. Вже неодноразово відзначали, що воротар нервовий, не скаже, що надійний, але під час виступів в чемпіонаті України у нього було кілька поєдинків, де він витягнув результат. Зокрема, до речі, успішно за Таврію він грав проти київського «Динамо». Але це поодинокі випадки, більше ми згадуємо його помилки. Ну, зараз небезпечна гра з боку Сергія Реброва, хоча пас на Андрія Шевченка був справді дуже перспективним. Ну, а я хочу нагадати, що компанія «Київстар» дарує нам чудову можливість разом подивитися трансляцію матчу між національними збірними командами України та Грузії. Граємо в футбол та вболіваємо разом із «Київстар». «Київстар» – титульний спонсор національної та молодіжної збірних команд України з футболу. Кізанішвілі зараз вибиває м'яч. І тут без проблем українці
забирають його без боротьби. Що ж, пара центральних захисників зараз суто дніпровська, це Єзерський і Русол. У Єзерського, пам'ятаєте, був такий непевний період цього року, у нього був скандал в Дніпрі. Ну але, слава Богу, вже вирішили усі питання Протасов, Єзерський, футболісти Дніпра, і все гаразд, Дніпро Єзерський повернувся до основи команди. І сьогодні він вийшов зараз на другий тайм матчу національної збірної України. А це вболівальники команди Грузії. Бачите, який великий прапор, ця нечисельна громада саме прихильників грузинської команди розвернула на трибунах. Зараз на правий фланг пішла передача, тут Гогіта Гогуа, проти нього Шилаєв, Гогуа обігрує Шилаєва, Шилаєв порушує правила. Все-таки правильно у цьому епізоді грав Олег, він розуміє, що може не встигнути за Гогуа і так обережненько поклав його на газон. Зараз Тимощук, Тимощук віддає на Гусєва, Гусєва проти нього Канделакі. І Гусів проходить Ілія Канделакі, але буквально на сантиметр випускає м'яч за межі поля. Намагався дуже акуратно зіграти тут Гусів, прокинути прямо по лінії поля м'яч. Арбітр сьогоднішньої зустрічі – це чех Ярослав Яра. І допомагають йому Патрік Філіпек та Антонін Кордула. Поки що претензій до арбітражу бути не може у сьогоднішньому матчі, тому що все чітко, все ясно, все зрозуміло. Та й таких якихось суперечливих моментів особливо не було. Русул. Русул зараз відіграє він на Єзерського. Єзерський сам йде, віддає на фланг. Там Ткаченко. Напрочуд впевнено почувався Ткаченко у першому таймі на своїй позиції. Тимощук обігрує опонента, віддає передачу. Там став у корпус Шевченко, але боровся відразу з двома, так ставлячи обом суперникам корпус. Трохи він, звичайно ж, втратив швидкості. Молодченко, Ткаченко зараз відібрав м'яч і віддав передачу. І ще проти нього порушили правила у цьому епізоді, тому що у підкат пішов Олег Гусєв, але пройшли його два грузини, і Ткаченко зумів розібратися дуже впевнено у цьому епізоді. Взагалі Ткаченко, ну, автор результативної передачі, дуже і дуже добре він виглядає, виглядав у першому таймі. Ну і поки що продовжує так само впевнено почувати себе на футбольному полі і у другій половині гри. Нагадаємо, що головний спонсор національної та молодіжної збірних команд України з футболу – торгівельна марка «Оболонь». Ротань не влучив зараз по м'ячу Гогіта Гогуа. Це дозволило Руслану Ротаню набрати швидкість і спробувати зробити передачу. Зараз м'яч тут в українців. Гусєв, ну, боротьба, Ротань блокував його Гогіта Гогуа. Чантурія забрав м'яч. Таких метушливих епізодів під час першого тайму було достатньо, коли м'яч час від часу от, буквально за долі секунди змінював свого власника і не завжди впевнено виглядали у цьому компоненті саме грузини. Кірквелія, зараз залишився м'яч у грі, Шевченко, проти нього намагався порушити правила Ілія Канделакі. Правила він не порушував, але м'яч відібрали. Єзерський. Ну, зараз розташовується Єзерський і Русул таким чином, що Русул грає з таким своєрідним запасом. І він грає ближче до своїх воріт, виконуючи роль лібера. Зараз розіграли швидко м'яч футболісти збірної України, але зробили це невчасно. Ярослав Яра показує, що потрібно повторити зараз виконання штрафного. Ну і хвилюється Олег Блохін. Олег Блохін, Андрій Шевченко. Андрій Шевченко своїм авторитетом, безперечно, може зараз тут вимагати пояснень від Ярослава Яре. На штрафний метрів 30 до воріт. Ну що ж, штрафний для збірної команди України. Тимощук. Тимощук може пробити. Яскраво може пробити Анатолій Тимощук, він пробиває низом м'яч Ткаченка, Тимощук. Не вдалося підняти м'яч зараз Анатолію, перехопили його грузини, Арвеладзе на правий фланг, тут Гогіта Гогуа. Біля нього відразу двоє українців і Ротань, спокійно ставлячи корпус, відбирає м'яч. Зараз передача на Гусєва. Ну і тут виграє боротьбу Канделакі.
кидає м'яч Олег Гусєв. Шилаєв. Шилаєв, Шевченко. Тут вільна зона у Несмачного. Ротай на Несмачного. Менташашвілі проти Андрія Несмачного. І Несмачний заробляє кутовий. Вже достатньо кутових подали українці у цьому поєдинку. Але поки що жодного зиску. Це минулого разу, коли грали в Україні. Саме перший м'яч Олексій Бєлєк у Львові забив після розіграшу кутового. Подача! Шантурія! Кулаком вибиває м'яч Тимощук. Подача Ткаченка. Поборовся Ребров зараз. М'яч відстрибує зараз до Ротаня. На куті штрафного майданчику Руслан віддає на Реброва. Ребров такий гострий зараз простріл, але там Асетяні був лише один. Ну зараз суттєвий тиск на ворота збірної Грузії. Поки що грузини думають про те, як відбити цей стартовий тиск у другому таймі. Тому що практично не перебуває м'яч у ногах грузинських футболістів. Занадто сильна передача зараз пішла на Олега Гусєва. Ну тут ледь-ледь Чантурія не придумав собі проблем у власному штрафному майданчику. Заміна. Заміна ще одна готується у складі збірної України і готується вийти на футбольне поле Андрій Воронін. Воронін, який блискуче відіграв попередній матч у складі української команди. Так, слабкий був у нас суперник, збірна команда Азербайджану. Тоді 6-0 виграли українці, але Воронін тоді відпрацював не лише на вістрі атаки, і насправді він дуже багато організовував атаки, грав з глибини поля. Руслан Ротань. Віддає на Несмачного. Знову Ротань. Сам Ротань вкидає аут. Подивився, що немає кому вкинути. Збирався він це зробити, але потім змінив своє рішення. Шилаєв зараз. Він отримує м'яч. Ребров. Ребров помітив, що вже розминається Андрій Воронін. І так зараз суттєво додав активності. Подача. Гусєв. Скидає м'яч. Він практично вже в воротарський майданчик. Кобіашвілі. Невдало зараз зіграв у цьому епізоді Ліван Кобіашвілі. Ну тут Русул повинен бути першим на м'ячі. Так воно і є. Шилаєв. Поки що Кобіашвілі виглядає достатньо невпевнено у цьому поєдинку. Ось ще одна передача і ставить корпус Кізанішвілі. Ставить корпус Шевченку. Усе в рамках правил. Ну а щодо Лівана Кобіашвілі, то це футболіст, який з нинішнього складу збірної Грузії виступає у найбільш престижному клубі. Виступає одному з лідерів німецької Бундесліги, клубі Шальке Гельзенкірхен. Але поки що саме в останніх матчах своєї національної команди він не демонструє того класу, саме через який він був і запрошений на екстра рівень клубний в Європі. Ну зараз заміна, показує помічник арбітра Ярославу Яріш, що потрібно робити заміну. І так, бачимо, Сергій Ребров залишає межі поля, і замість нього виходить Андрій Воронін. Андрій Воронін, який останній офіційний поєдинок збірної України, попередній, пропустив. Через травму він не грав у чвертьфіналі чемпіонату світу проти збірної Італії. Тоді грав у нападі Мілевський разом з Андрієм Шевченком. Ну і от зараз він виходить на футбольне поле. І бачите, дуже і дуже тепло його зустрічають вболівальники. Дуже і дуже його люблять в Києві. Не нагадаємо, хто у українців залишився в резерві, але ще одна лише заміна Олега Блохіна. Тим часом грузини тут відбиваються. Кобіашвілі з м'ячем. Проти нього Тимощук. Шилай відразу підбіг. І Кобіашвілі був змушений відіграти назад. Ну тут Русол дуже якісно відпрацював на випередження, але знову втрата. І єдине, що залишалося Ткаченко, це просто у цьому епізоді вибити м'яч. Так ось в резерві у Олега Блохіна переважно залишилися футболісти атаки. Це Воробей, Бєлєк, Калініченко, ну і також В'ячеслав Свідерський. Канделакі. Пас по флангу на Квірквеліо. І тут порушення правил, здається. Чи ні, аут кидають українці. Клаус Топмюллер абсолютно незадоволений діями арбітра. Клаус Топмюллер не вперше приїжджає на Україну. Вперше відвідав він береги Дніпра, хоча не Києва, а Дніпропетровська, це було у 93-му році, коли він привіз на матч Кубка УЄФА свій Айнтрахт. І там дніпряни виграли 1-0, гол забив Чухлеба,
але за сумою двох поєдинків далі пройшов Айнтрахт, який вдома виграв 2-0 у Дніпропетровського клубу. Квірквілі зараз проходив, проходив він Єзерську, і Володимир Єзерський заробляє жовту картку. Збиває він Квірквелю, потрібна навіть допомога лікарів, поки що на це вказує арбітр. А генеральний спонсор національної збірної команди України з футболу – відкрите акціонерне товариство «Укртелеком». Сучасні телекомунікаційні послуги. Квірквелія, от у першому таймі він приблизно таким самим фінтом розхитав Андрія Гусіна і пробив дуже небезпечно. Зараз от на той самий фінт купився Володимир Єзерський і змушений був порушувати правила. Показують нам тим часом Канделакі, ще одного флангового футболіста. Але футболіста, який вийшов не з перших хвилин, а змушений був замінити Імідашвілі. Цей київський динамець провалив завдання своє у першому таймі. І саме його лівий фланг був найболючішою проблемою для топ-нольора. Деметрадзе біля м'яча. Деметрадзе. Пробиває Деметрадзе м'яч у сітці воріт і показує арбітр на центр поля. Деметрадзе забиває м'яч у ворота Олександра Шовковського. Рахунок стає 1-2. Справа в тім, що його партнер м'яч не зачепив. Він лише показував, що намагається дістати м'яч головою. Ви бачите, що м'яч влетів майже ідеально. За ідеальною траєкторією пробив зараз Деметрадзе. Ну що ж, 1-2. 1-2. Клаус Топмюллер казав, що він їде до Києва за очками. Він не казав за скількома, за трьома чи за одним. І бачите, такий іронічний розпач вже на обличчі Олега Лухіна. А тут і офсайду не було. Навіть якби зачепив м'яч в цьому епізоді партнер Деметрадзе. Це був, здається, Зураб Хізанішвілі. Так, Зураб Хізанішвілі, то все рівно потрібно було зараховувати м'яч, тому що офсайду у цьому епізоді не було. Ну що? Зараз побачимо волю до перемоги збірної України. Ну і показали нам сектор грузинських вболівальників. Шевченко пробиває м'яч у сітці. 2-2. 2-2 і забиває Руслан Рутань. Маленький Руслан Рутань. Вистрибнути і перетравити м'яч у сітку воріт. Ну що, дуже швидка відповідь, і це безперечно на користь збірної України. Так, надзвичайно швидко. І тут, якщо гол, який забили грузини, то це все ж таки, окрім помилки українців, просто ідеальний удар. І те, як добре попрацював Хізанішвілі, то м'яч, який ми тільки-но побачили, це, звичайно ж, великою мірою провал у грузинів. Вони все ще святкували. Така ейфорія була. На м'яч ніхто не йшов. Але навіть воротар тільки зображав бажання піти там забрати м'яч. Але наскільки схожі голи? Штрафний, на фланзі, подача і м'яч у сітці воріт. Ну якщо Хізанішвілі не зачепив м'яч, а Демедрадзе прямим ударом забив, то тут Руслан Рутань переправив м'яч у сітку воріт збірної Грузії. Що ж, 2-2. 2-2 і трохи менше, ніж півгодини залишається до закінчення цього поєдинку. Зараз немає, ні, все ж таки є порушення правил проти Сергія Ткаченка. Це Канделакі, він порушував правила. Нагадаємо, офіційний постачальник офісної техніки для Федерації футболу України компанія Xerox. Тимощук зараз, Шевченко. Шевченко спокійно зупинив м'яч, впустив його на футбольне поле. Але, от, бачите, і порушує правила Андрій Шевченко, порушує правила. Він проти Джаби Канкаве. А тим часом арбітр прагне заспокоїти футболістів і кличе до себе 22-го номера грузинської збірної, а також Шевченка. І що, буде заміна, ви бачите, яка саме у збірної України, точніше, бачите, хто вийде. Воробей. Андрій Воробей готується вийти, ну, безперечно, з його швидкісними даними зараз тут засмикати оборону збірної Грузії було б дуже корисно для українців. І, можливо, саме на це зараз розраховує Олег Лохін. Тим часом Олег Гусєв, Асатіані, порушення правил немає.
Стяні просив штрафний, так падав, але порушення правил не фіксує Ярослав Яра. Шевченко штрафного майданчику. Розвертається Андрій Шевченко, підкат, чистий підкат проти українського капітана. Кобяшвілі. Арвеладзе дуже далеко від воріт. Арвеладзе віддає він партнеру. На Демитрадзе, Демитрадзе, подивіться. Проходить зараз Георгій Демитрадзе Андрія Несмачного. Але після удару м'яч влучає в ногу Андрія Русула і виходить за межі поля. Заміна. Замість Сергія Ткаченка виходить Андрій Воробей. Ну це абсолютно зрозуміло, що зараз Олег Гусєв глибше сяде в оборону, а Андрій Воробей гратиме справа у півзахисті, чи то пак нападі. Ткаченко сьогодні попрацював якісно. На його планзі особливих провалів не було. І він, крім того, також зробив результативну передачу на Андрія Шевченка, коли відкривався рахунок у цьому поєдинку. Ну, це прагнення здобути перемогу з боку Олега Блохіна. Ну, от вибиває м'яч зараз Володимир Резерський з-під ніг Штарвеладзе. Ще раз аут у грузинів. Протягом цього поєдинку обом командам довелося відчути, що таке наздоганяти суперника у рахунку. В першому таймі вигравали українці, у другому вже грузини. Шевченко, троє грузин проти нього. І вкидуватимуть аут зараз українці. Офіційний спонсор національної та молодіжної збірних команд України з футболу – компанія Samsung. Трішечки зараз м'яч не дійшов до Шевченка. Зараз Андрій віддає він зараз знову на Ротаня. Того переслідував Демитрадзе. Тимощук у центральному колі. Його намагався наздогнати Кобяшвілі. Ось пас вже вперед на Вороніна. М'яч забирають грузини і Асатіані. Воробей тут дуже жорстко він переслідував Молхаза Асатіані. Але Сатяні встояв під цим тиском. Демитрадзе вже жонглює м'ячем, відкидає і назад. І губить м'яч Георгій Демитрадзе, але встигає підібрати його Гугіта Гогуа. Зараз м'ячем вже українці. Воробей. Воробей віддає він на Шевченка. Шевченко на Тимощука. Ротань. Ротань, подача Сатяні. Речі, Руслан Ротаня забив м'яч ще і у грузинському поєдинку між збірними України та Грузії, який відбувався рівно рік тому, після якого ми вже задекларували свою участь у фінальній частині Чемпіонату світу 2006 року. Там Ротань відкрив рахунок, але ми отримали м'яч у свої ворота на 89-й хвилині зустрічі. І в підсумку ця гра закінчилася в нічию 1-1. Але як показали подальші події, ця нічия нас абсолютно влаштовувала. Порушення правил проти Гусєва зараз. Ну, спочатку та нічия була розчаруванням, але коли завершився ще один поєдинок нашої відбірної групи до чемпіонату світу, стало зрозумілим, що саме це очко і вивело команду Блохіна на світовий форум. Несмачний. Несмачний на Шевченка. Дуже і дуже глибоко зараз сідає Андрій. Воронін, Воронін, пас на нього, положення поза грою немає, але встигає, встигає маківкою дістати м'яч. Малхаза Сатіані. Шилаєв, перехоплення. Дуже грубе порушення правил проти нього. Це Зураб Ментешашвілі. Перепрошую, це не Шилаєв, це Ротань. Він опинився на газоні. Накульгує 21-й номер збірної України, але зможе він продовжити поєдинок. Дуже грубо. Дуже грубо. Те, що швидко вибавчився Ментешашвілі, це і дозволило йому уникнути найбільш жорсткого покарання саме у цьому епізоді. Чантурія. Ну що ж, у грузинів в резерві ще дві заміни. Усі заміни свої Олег Блохін вже зробив. Одну вимушено, коли зняв травмованого наприкінці першого тайму Гусіна. Арвеладзе. Автор першого м'яча у ворота збірної України у цьому поєдинку і Володимир Єзерський. Саме Єзерський замінив Гусіна.
Зараз порушення правил. Порушення правил з боку Демитрадзе проти Андрія Несмачного. І височенний чеський лайцман, ви бачите, що показав маленькому Демитрадзе, що тихіше треба себе поводити і зайві розмови припинити. Пасшу на Андрія Вороніна. Тут дуже добре зіграв Джаба Канкава. Несмачний. Несмачний забігає зараз Ротань, але не йому віддавав передачу Андрій Несмачний. Він намагався зіграти на Шевченка. Расаут. Тимощук. Вороніна ви бачите на своїх екранах. Тим часом Тимощук робить передачу. І втрата м'яча від Андрія Шевченка. Арвеладзе. Як і Шевченко, йому теж доводиться хороша зараз облизка для збірної України. Воронін, але заборився тут Андрій Воронін, хоча він увійшов у штрафний майданчик, пробиває. Але йому вдалося краще обробити м'яч після передачі Вороніна, то він мав, я перепрошую, після передачі Воробея, то він мав всі шанси вийти сам на сам. А також пробував він з кута, і тут забити м'яч у рота Чантурі було дуже-дуже складно. Ну, хоча, ви знаєте, грузинські воротарі – це ті, що можуть витягнути безнадійний м'яч і помилитися у найпростішій ситуації. Тимощук на Ротаня. Ротань в один дотик, він обігрує зараз Гогіту Гогуа. Ну, Гогуа вже має жовту картку у цьому поєдинку. І знає про це Ярослав Яра. Но проблема ще в тому, що після цього фолу і невдало впав Руслан Ротань. Ось дивимося епізод. Впав на руку. Хоча і за ногу він тримається. Ну, дісталося дуже сильно йому у цьому епізоді. А замін більше немає. Замін більше немає у збірної України. Це прикро. Тільки не наважився Ярослав Яра у цьому епізоді показати жовту картку. Гогуа. Маленький, достатньо технічний Гогуа, але велике бажання у нього завжди діяти чіпко. І ось воно призводить інколи до таких моментів, де відверто фолить. Міжнародні авіалінії України. Офіційний авіаперевізник національної та молодіжної збірних команд України з футболу. Шевченко біля м'яча, поки що Рутань за межами поля і подає наш капітан і б'є у воротах. Чантурія кулаками відбиває. Хоча йшов зараз на м'яч Андрій Русул, якби йому вдалося дотягнутися до м'яча, то було б дуже небезпечно. Зараз тут несмачне і порушення правил з боку Демитрадзе. Все ж таки Демитрадзе тут не потрібно було цього робити, якщо він хотів вийти сам на сам. Тому що за швидкісними даними у нього... Безперечно, перевага над Андрієм Несмачним, але він порушив правила. Один за одним дразнять так арбітра ті грузини, що мають по попередженню. Гого і Демитрадзе, вже є в них жовті картки. Андрій Шевченко показує, що тримали вже його тримають руками грузини. Ротань тим часом повернувся на футбольне поле, м'яч у Шевченка, він не дістає його. І Кобіашвілі розпочав. Можна сказати атаку, але до атаки ще далеко у грузинів. Ну, перехоплення Воробей, але на користь збірної Грузії. Канкава, проти нього порушили правила. Тому що вибачається перед Джаба Канкава. Нагадаємо, що офіційний постачальник автомобілів для Федерації футболу України торговий дім Ніко, ексклюзивний представник Mitsubishi Motors. Канкава. Подача на Арвеладзе. Ну, але тут спокійно розібрався в ситуації Володимир Єзерський. Зовсім неспокійно зіграв Олег Гусєв, який просто виніс м'яч відразу на нову грузину. Арвеладзе. Ну що, перехопив м'яч зараз Руслан Ротань. Віддає передачу він на Шевченка, але дуже незручно він віддавав на Андрія. Асатяні вперед. І вже Кобіашвілі. Арвеладзе. На правому фланзі грузини знаходяться вдвох. Гогуа. Гогуа пробиває. Гіта Гогуа і невлучно.
Але цікаве рішення, ніхто не сподівався, що у такій ситуації 14-й номер збірної Грузії буде бити по воротах. Несмачний дає на лівий фланг Рутань. От Рутань у другому таймі набагато активніший, ніж Олег Гусєв. Хоча Гусєв зараз вже змушений грати ближче до захисту. А його позицію у півзахисті відкриває зараз Андрій Воробей. Гусєв програв боротьбу Квірквелії. Ну просто Єзерський зараз молодчина, який не дав пробити Квірквелії. Провал у центрі захисту зараз був. І Єзерський виправив свою ж помилку. Кобіашвілі головою скидав на хід Квірквелії. Якби в один дотик пробивав Квірквелія, то можливо, що м'яч би і опинився в воротах Олександра Шовковського. Трохи більше 15 хвилин до кінця гри. 2-2. Показують нам Шотар Веладзе. 4 м'ячі він вже провів у цьому відбірному циклі Євро-2008. Ну, що... Три з них забив збірні Фарерських островів. Ось боротьба за позицію. Кобіашвілі подає. І так, ще один момент для грузинів. Дуже близький був до того, аби відзначитися Джаба Канкава. А замикав там стійку дальню Георгій Димитрадзе. І вже вдруге йому не щастить у цьому поєдинку закнути отаку от гостру подачу, передачу свого партнера. Рутань він виграє боротьбу зараз у Гогуа. Рутань у штрафному майданчику. І Яра не фіксує порушення правил, не фіксує Ярослав Яра порушення правил. Так він рвучко взяв свисток до вуст, але не пролунав сигнал про зупинку гри. Кобіашвілі іде вперед тепер Малхаса Сатіані. Арвеладзе, дивіться, глибоко зараз шутає Арвеладзе. Найближче до воріт збірної України у цьому епізоді був Квірквелія, номінальний півзахисник. Димитрадзе. Георгій тримає м'яч, накидає в центр, де боровся, звичайно, Шотар Веладзе. Боровся він з Андрієм Несмачним. Шансів виграти цю боротьбу у Веладзе практично не було, тому що м'яч надто незручно для нього. Тимощук. Тимощук на правий фланг на Воробея. Воробей. Воробей пас був на Шилаєва, але так незручно віддавав передачу зараз Андрій Воробей на гравця Дніпропетровського Дніпра. Квірквелі. Падає він після того, як зіткнувся з Шилаєвим. Свисток арбітра і штрафний. Компанія «Союз Віктан» – генеральний партнер Федерації футболу України та національної і молодіжних збірних команд України з футболу. Канделакі. Канделакі біля м'яча. І передача по флангу на Шотар Веладзе. Єзерський виграв боротьбу. Шилаєв. Шилаєв намагався один дотик зараз зіграти на Андрія Шевченка, але не пройшла ця передача. Зараз Єзерський знову. Рутань. Канкава. Тут небезпечно, що підкат Анатолій Тимощук, але встиг підібрати під себе ноги Давид Квірквелія. І передача виконання Сатіані, там першим був Русол. Шилаєв віддає на партнера. А Рутань знову на газоні. Знову на газоні Руслан Рутань. Шевченко. Рутань віддає на Шевченко! Шевченко! І м'яч не пролітає у сітку воріт. Хоча ще до того, як зустріти суперника, кинувся на м'яч. Завчасно, як на мене, кинувся на м'яч Чантурія. Він був безсилий щось тут вдіяти. Подивіться, Шевченко прокинув собі м'яч, він прокинув собі на хід він. Ледь-ледь не перебрав м'яч у сітку воріт. Воронін пробиває і кутовий. І відпрацював в захисті тепер Шотар Веладзе. Саме він був поруч з Вороніним.
А тепер вже на газоні хтось, а це Чантурія, Григор Чантурія. Тримається за ногу. Так як він тримається, то можливо наступила на ногу. У такому скупченні, звичайно, все може бути. Руслан Ротань біля м'яча. Він буде подавати зараз кутовий. Ще раз. Невдало зараз виконав Руслан Ротань. М'яч шов низом. Ніко Біашвілі не став ризикувати, зупиняти м'яч, що теоретично, звичайно ж, він не вміг зробити. Подача! Русов! Гол! Гол! 3-2! 3-2 картина України! Андрій Русов! Андрій Русов забиває м'яч і радість Олега Блокіна! Ну просто неймовірно! 3-2! І третій м'яч ми забиваємо головою! України забиває ворота збірної Грузії головою. Андрій Шевченко, Руслан Ротань, і тепер Андрій Русов. Андрій Русов, який у відборі забив м'яч у ворота збірної Албанії, який у фінальній частині чемпіонату світу забив м'яч у ворота Саудівської Аравії. Зараз він забиває важливий м'яч, дуже важливий м'яч у ворота збірної Грузії. Чому всі м'ячі Русова, так виходить, за збірну були дуже важливими. В Албанії він відкрив рахунок, потім ми виграли 2-0. Проти Саудівської Аравії він теж забив перший м'яч. Перший м'яч збірної України в фінальних частинах чемпіонату світу. І от зараз рахунок стоїть 3-2. 10 хвилин залишилося, трохи більше до закінчення цього поєдинку. Поєдинку відбірного циклу чемпіонату Європи 2008. Радість Олега Блохіна ще раз у повторі на ваших екранах. Ну і відзначимо те, що програв там боротьбу, просто уникнув там боротьби, що мав би робити, тобто мав би заважати Русолу Джаба Канкава. І 3-2. Що зараз атака грузин? Димитрадзе. Показують нам Хізанішвілі. А тим часом його партнери м'яч втрачають. Заміна буде у грузинів. Дивимося, хто вийде в цій команді. Треба атакувати лише грузинам. Давид Муджирі, 20-й номер, півзахисник клубу «Крилля Совєтов», одноклубник Гусіна, хоча вже Гусіна немає на полі. М'яч у грі, зараз поборовся за нього Олег Шилаєв. Канкава. Канкава віддає на Хізанішвілі. Менташашвілі віддає на Канкаву. Знову зараз Менташашвілі. Ну і на щастя для українців м'яч летить дуже далеко за межі поля. Ну що, Канкаву, можливо, зараз поміняє Клаус Топмеля. Можливо, Менташашвілі. Так, Зураб Менташашвілі залишає поле, поспішає він. І, до речі, у матчі проти збірної Франції, який відбувся в суботу. Чи ні, бачимо, ніби показав, що Менташашвілі повинен залишити поле. Але залишає поле Квірквелія. Замість нього виходить Давід Муджирі. Топмеллер дякує Квірквелія. Ну, дивна ситуація. Бачили ми, як Менташашвілі проскорився і готовий був залишити межі поля. Хотів я сказати, що у матчі проти збірної Франції Муджирі вийшов у старті і саме замість нього вийшов Менташашвілі. Зараз мала б бути зворотня заміна, але Клаус Топмеллер поміняв Давіда Квірквелію. У попередніх поєдинках збірної Грузії Муджирі виходив в основі. Андрій Шевченко. Шевченко з м'ячем, двоє грузин. Шевченко тут втрачає м'яч. Але він був опинився у Тимощука. Канкава. Кобіашвілі. І тепер сам ішов Арвеладзе, сам проти усіх захисників збірної України, а його партнер тепер порушує правила. Це Муджирі, свіжий Давид Муджирі, який з'явився на полі. Ще одна заміна у грузинів, і ви бачите, замість Зураба Менташашвілі таки його міняють. Цього разу з'являється Міхаїл Ашветя, нападник російського клубу «Рубін» Казань. Міхаїл Ашветя, який приїжджав сюди до Києва, ще будучи гравцем московського «Локомотива».
Зараз просто пас на свого візаві зробив Олександр Шовковський. Занішвілі. Занішвілі на лівий фланг. Віддає зараз Канделакі. А ось Іашвілі побачили ми в грі. Іашвілі Тимощука залишив в межі поля. Іашвілі сам вкидає аут. Ашветія. Це Михайло Ашветія. Даруйте, Михайло Ашветія, так. Олександр Іашвілі грав у попередньому матчі в основі збірної Грузії, нападник Фрайбурга. Воронін перехоплює м'яч. Ні. Якби вдалося зараз Андрію Вороніну прокинути м'яч між ногами у Зураба Хізанішвілі. Хізанішвілі зараз перетримував м'яч. Відверто перетримував. 6 хвилин залишається до закінчення основного часу поєдинку між збірними України та Грузії. Єзерський. Єзерський повністю зараз на дану хвилину гри закрив Шота Арвіладзе. Ротань встигає відпрацювати ще й у відборі. Бачимо, накульгує Руслан Ротань. Але все рівно прискорюється Ротань, але вже відпрацювати зараз буде йому дуже важко. І відразу подача у грузинів, ну занадто сильно. Несмачний на Ротаня. Дуже і дуже якісно Руслан Ротань зіграв у другому таймі. Ну зараз Воробей. От зараз передача була занадто жорсткою для Андрія Воробея, але знову Єзерський. Знову Єзерський, який грає на випередження. Олег Гусів продирається він крізь захисників збірної Грузії і втрата. А на фланзі був відкритий Воробей. Він показував, що потрібно йому передачу робити. Вибивають м'яч у Михайла Шветі. Асатіані. Ніхто його не зустрічає. Асатіані зараз закидує м'яч на хід Арвіладзе. Арвіладзе таки дістає м'яч. Потрібно вибити. Вибиває його Олег Гусєв. Гусєв вибиває зараз на Андрія Шевченка. Кобішвілі. Дуже добре прийняв м'яч зараз Шевченко. Ліван пас на фланг. Де Димитрадзе грає, але проти того діє в підкаті Гусєв. Канделакі. Тут несмачний. Несмачний вже у центрі грає Андрій Несмачний. Занішвілі Асатіані. Низом віде Малхас, там і Муджирі йшов у боротьбу, але не встигнув трохи. Кобішвілі. Зараз підхоплює Шилаєв. Шилаєв віддає на Шевченка положення поза грою. Офсайд. Знаєте, це було прямісінько напроти коментаторської кабіни. Це справді був офсайд. А тим часом Яра показує, звідки треба вводити м'яч. Він не дає такої фори грузинам метрів у 5, як вони хотіли. Димитрадзе. Відкидає назад Канделакі. Канделакі війшов в штрафний майданчик, залишився сам Ілія Канделакі. Але таке враження, що навіть для нього було несподівано, що Арвеладзе зумів зробити йому тут передачу. Тому що так якось на ходу, як біг, так і пробив Ілія Канделакі. І удар не вийшов у нього надто потужним. Чантурія. Ну, наші закрилися зараз повністю на своїй половині поля. Гогуа. Асатіані. Асатіані віддає вперед відразу ж, але тут Єзерський розбирається, буває м'яч за межі поля. Менше 3 хвилин. Залишається до закінчення основного часу цього поєдинку. Це вже грузинська техніка. Несмачний. Ротань програє боротьбу зараз Воронін. Тимощук. Немає порушення правила. Шевченко набирає швидкість. Порушують проти нього правила. Шевченко на собі протягнув метрів, напевне, 8 Малхаза Асатіані. Аж поки Ярослав Яра зупинив гру. Ну так, було тут порушення правил. Хізанішвілі зараз переслідував Шевченка. І зараз, бачите, він тут апелює до Ярослава Яри. Так, бачите, Хізанішвілі. І от один раз смикнув, другий раз смикнув. Ну вже врешті-решт просто не витримали нерви у Шевченка, він зупинився. І ще жовта картка. Шота Арвіладзе
отримує ще попередження. Ну, зараз нам показують Асетяні. За його спиною Хізанішвілі. Зураб Хізанішвілі, син знаменитого захисника тбіліського «Динамо», часів розквіту цієї команди наприкінці 70-х, початку 80-х. Ну і сам він зірковий футболіст, як для нинішньої Грузії, адже виступає в англійській прем'єр-лізі. Несмачно віддавав він зараз на Шевченка. Передача не вийшла, але добре, що м'яч зрізався із ноги Гугіта Гого. А от кидатимуть українці. 3-2. 3-2, нагадаю, Андрій Шевченко відкрив рахунок у цьому поєдинку. Потім Шотар Веладзе зробив його 1-1. На початку другого тайму грузини вийшли вперед після удару Демитрадзе. Але відразу ж Руслан Ротань головою зробив рахунок 2-2. І от за 11 хвилин до фінального свистка Андрій Русул зробив рахунок таким, яким він є зараз. 3-2. Але зараз дуже небезпечні ці останні хвилини. Грузини будь-що зараз намагаються врятувати цю гру. Секанделаки продирається. Двічі обіграти одного того самого футболіста. Це Гусєва йому не вдається. Кандалаки зараз на Асетіані. Намагається його відразу накрити. Воробей під себе прибирає м'яч зараз. Малхаз Асетіані. Під удар. І який могутній постріл Муджирі. Сам Давід Муджирі не може зрозуміти, як м'яч не потрапляє до сітки воріт. А не потрапляє, тому що Шовковський цього разу добре зреагував. Ну але загубили зараз Давіда Муджирі, метрів 20 від воріт. І ледь-ледь він це не використав на свою користь. Подача! Шовковський дуже непевно вийшов на перехоплення. Зараз Асетіані. Він не дістає м'яч Малхаза Асетіані із пересердя. Пробиває по мікрофону, який тут був розташований на біговій доріжці. Ну, надзвичайно потужний удар вийшов у Муджирі. 3 хвилини додають арбітри до основного часу. Ось дивимося цей удар Муджирі. Олег Гусєв зараз вкидує м'яч за межі поля. За меж поля. І знову будуть зараз кидати аут українці. Україна, скандують трибуни, ну безперечно, хочеться їм після тої напруги, яку вони отримали протягом 90 хвилин, все ж таки святкувати перемогу. Воронін, і Воронін знову заробляє для своєї команди аут. Перша збірна України має такі проблеми з грузинами у домашньому поєдинку. Настільки важко складається матч. Ну, хоча матч, який був у Львові у минулому відборі, він також був надто складним. Там ми швидко забили гол, потім грузини мали кілька можливостей для того, щоб зробити рахунок 1-1. І лише гол Шевченка в середині другого тайму вже поставив всі крапки над «і». Але сама гра була надто складною для української збірної. Ну а зараз вже минуло 90 хвилин, більше 90 хвилин, а питання все ще відкрите. Хоча збірна України попереду. І вона з м'ячем. Шевченко. Подає Андрій Шевченко, виграє боротьбу Андрій Воробей. Скидував м'яч, він у воротарський майданчик суперників, але нічого з цього не вийшло корисного для збірної України. Несмачний вперед. Хізанішвілі пускає м'яч на землю. Остання хвилина гри пішла. Передача дуже невдала. Дуже невдала від Зураба Хізанішвілі. Клаус Топмюллер. Сьогодні завдяки компанії «Київстар» ми стали свідками захоплюючого матчу. Граємо в футбол та вболіваємо разом з «Київстар». «Київстар» – титульний спонсор національної та молодіжної збірних команд України з футболу. Зараз забідбирає м'яч Воробей. Немає порушення правил. Він входить у штрафний майданчик. Чистий підкат тут. Абсолютно чистий підкат, хоча дуже небезпечно було для Зураби Хізанішвілі йти тут в підкат. Ну але він заробив кутовий. І Олег Блохін вимагає, аби заспокоїлися футболісти. Спливають останні секунди. Положення поза грою. Положення поза грою поміняється Андрій Воронін. Ну для чого це було? Зараз все, фінальний свисток Ярослава Яра, і збірна України святкує свою першу перемогу у відборі до Євро-2012.
2008. Команда Андрія Шевченка, Олега Блохіна, Руслана Рутаня, Андрія Русова та інших виграє у збірної Грузії у дуже і дуже складному поєдинку для нашої команди. Ну але 3-2, перемога, стартова перемога, перші стартові 3 очки, а грузини зазнають другої поразки. Не вдалося Клаусу Топмелеру заробити очки у Києві, як він це планував. Ну що ж, збірна України виграла поєдинок, в якому вона вигравала, програвала, знову вигравала. Маса емоцій, особливо насичений другий тайм. І підсумок, перші 3 очки. 3 очки у нас і у грузинів, але у грузинів після 3 поєдинків при 2 програних. Ну а збірна України провела лише перший свій матч. Отож, вітаємо її з успіхом, зі здобуттям 3 очок. На цьому ми закінчуємо трансляцію, яка була на першому національному. Для вас працювали коментатори Ігор Циганик та Роберто Моралес. Дивіться футбол на першому національному. Режисер трансляції Микола Рьобов. І всього вам найкращого.